Вітаю, час новин на 11-му каналі. Наші кореспонденти вже готові розказати вам про найголовніше, що сталося в місті та області. В студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Перші 200 медиків лікарні імені Мечникова отримали бустерну дозу вакцини від коронавірусу. Насамперед, це ті, хто працюють у ковід-відділеннях. Щозими у квартирах 14 градусів. Мешканці багатоповерхівки по Калинові оббили усі пороги, щоб добитися приїзду тепловиків. Чи допомогло це? Діти у школах харчуються по-новому. Меню в навчальних закладах тепер здорове та вітамінне. Але водночас їжа стала більше коштувати. І в Україні вже певний час діє державна програма, яка мотивує тренуватися. Як вона працює? Журналісти 11-го випробували на собі про це наприкінці випуску. І знову у Дніпрі активізувалися мінери. Спершу таке повідомлення надійшло про готель «Жовтневий», потім про торговельний центр «Пасаж». В анонімному листі, що отримали правоохоронці, злочинець зазначив, щоб уникнути катастрофи, йому мають перерахувати півмільйона гривень. Будівлі екстрено обстежили і вибухівки не знайшли. Майже 5,5 тисяч нових випадків COVID-19 за добу зафіксували в Україні та 219 смертей від його ускладнень. Дніпропетровщина поки має стабільні цифри захворюваності, хоча зростання відзначають в деяких населених пунктах. А от за кількістю вакцинованих ми перевищили навіть загальні показники по Україні. До того ж, розпочалась імунізація бустерною дозою. Детальніше про тему далі. Перші 200 медиків в лікарні імені Мечникова вже отримали третю бустерну дозу. Насамперед, це фахівці, що працюють у ковід-відділеннях, бо там найбільша концентрація вірусу. Серед щеплених і пані Катерина, жінка не мала жодних сумнівів щодо ревакцинації. Проболіла 2 тижні, дуже тяжело. Неділю температурила, 2 тижні антибіотики і прочі. Вот. И потом еще полгода с большой слабостью. Но у меня очень большая вирусная нагрузка. Я каждый день в зону захожу, в инфицированную. Поэтому для профилактики заболеваемости. Здоровье в твоих руках и здоровье окружающих, это тоже зависит от того, вакцинировался ты или нет. Потому что часто и густо те, которые отказываются от прививок, которые покупают сертификаты, это только создает проблемы окружающим і самі собі. На сьогодні на Дніпропетровщині бустерну дозу отримали 7 тисяч мешканців. За загальною кількістю імунізованих ми на першому місці по Україні. Сьогодні у нас уже в області щеплено, виходячи з цих цифр, більше ніж 53% дорослого населення. Це більший показник, ніж по Україні. Україна на сьогодні в середньому 48%. Та 17,7 тисяч щеплень зроблено дітям у віці від 12 до 17 років. Від початку січня бустерну дозу можуть отримати всі бажаючі віком від 18 років, у разі якщо від повної вакцинації пройшло як мінімум півроку. Для цього рекомендують використовувати МРНК-препарати, навіть якщо до цього була інша вакцина. Якщо ви зробили вакцинацію, повну вакцинацію вакциною CoronaVac, то бустерна доза через 6 місяців після другого щеплення здійснюється МРНК-вакциною – Comirnaty Pfizer або Moderna. Медики вкотре наголошують про важливість вакцинації, особливо тих, хто входить до групи ризику, а це в першу чергу люди віком 60+. В першу чергу підвищення імунітету і дасть змогу спокійно працювати і не боятися, що вірус ці лікарі принесуть додому. Омікрон як вірус не такий небезпечний, але ускладнення має ті, що, на жаль, дуже погано лікуються. Вже наприкінці січня в МОЗ обіцяють ввести новий вид ковід-сертифіката з урахуванням третьої дози. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11-го каналу. Українським поліцейським пообіцяли збільшити зарплатню. На це з державного бюджету виділили додатково 1 мільярд гривень. За словами міністра МВС Дениса Монастирського, підвищення буде плановим та системним. Вже з 1 лютого Кабмін планує зростання на 10%. Це торкнеться також рятувальників, прикордонників, нацгвардійців та працівників міграційної служби. 14 градусів тепла. Саме таку температуру вже другий місяць фіксують у своїх квартирах мешканці багатоповерхівки по Калиновій. Люди обурені низькою якістю опалення та рахунками, які доводиться сплачувати. Неодноразово люди зверталися по допомогу, і ось нарешті їх почули. Чи відновлять теплопостачання у будинку? Дивіться далі.
Мінусова температура на вулиці і не надто тепліше удома. Мешканці багатоповерхівки на Калиновій вже 2 місяці замерзають у власних оселях. Середня температура у квартирах – 14 градусів, скаржаться люди. І це у невеликий мінус за вікном. До того ж, усі оселі тут кутові, що робить їх ще холоднішими. Тож люди змушені хоча б якось зігріватися. Одягаємося в спортивні костюми, трьома одеялами. Ми пенсіонери, у нас щитки. Якщо будемо використовувати обігрівателі, то через нестерпний холод страждають і хатні улюбленці. Бідненький мій завжди замерзає. Бачите, як я його окутала? От він у мене окутаний. От він сидить. Проблем із опаленням майже стільки, скільки і будинку – 40 років. Щозими люди змушені боротися за тепло в своїх оселях. Цьогоріч, з початку опалювального сезону, місцеві неодноразово зверталися до різних інстанцій. Ці ж, в свою чергу, перекладали обов'язки один на одного. Та нарешті внутрішньобудинкові комунікації обстежила спеціальна комісія. Увеличили сопло на 2 номери. Було 11, 9 стало 11. Ну, будемо платити більше. Температура пройде, як сказати, води буде більше давати. У теплоенерго ж кажуть, заявка від мешканців надійшла тільки вчора. Зреагували на неї, запевняють, швидко. І їхньої провини у частковій відсутності опалення немає. З нашого боку, котельня, яка опалює даний будинок, працює з початку опалювального періоду. Там необхідно провести налагоджувальні роботи внутрішньобудинкової системи опалення. За налагодження внутрішньобудинкових комунікацій взялася обслуговуюча компанія. Роботи вже тривають. Прийняли рішення увеличити тепло і замінити задвіжку, тому що у неї сальто лопнуло. От ми цим зайняті. Відновити повноцінне тепло аварійники розраховують впродовж доби. На це сподіваються і люди. Водночас у теплоенерго нагадують, якщо у вашому будинку є проблеми з опаленням, необхідно одразу звертатися по допомогу. У нас є диспетчерська аварійна служба теплоенерго 374-30-18. Можна звертатися туди на гарячу лінію до Бориса Альбертовича контакт-центр або хотлайн. Туди можна звертатися, всі ці заявки надходять до нас. Розглядають усі заявки впродовж доби. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. Оформити субсидію відтепер можна вдома через портал «Дія». Для цього треба мати комп'ютер та неабияке терпіння. Адже доведеться завантажити електронні копії документів і відповісти на цілу купу питань. Наші журналісти знайшли героїню, що взялася оформляти державну допомогу онлайн і пройшли цей тернистий шлях разом з нею. Карантин посприяв диджиталізації. На дотримання протиковідних заходів запрацювала послуга оформлення субсидії онлайн. Її надає державний портал «Дія». Подати заяву та декларацію на порталі «Дія» можливо через комп'ютер. Тобто в мобільному додатку зробити це неможливо. Тільки через комп'ютер. Субсидії нараховують на банківський рахунок, тож треба пройти авторизацію через ID-банк і вказати відомості про заявника, а також відповісти на 21 питання анкети. На порталі «Дія» є така можливість зробити завантаження файлів, довідок про ЛКК, що є підтвердженням перебування особи в складних життєвих обставинах, довідок про навчання, а також довідки про дохід, який декларує особа, які неможливо підтвердити, зробивши запити до ДФС та ПФУ. Тобто можливо зробити також завантаження необхідних файлів, тобто прикріпити їх до заяви та декларації. Пані Тетяна допомогла оформити субсидію через портал «Дія» своїй матусі. Розповідає, для літньої людини ця процедура досить складна. А для тих, хто опанував комп'ютерну грамотність, потрібен тільки вільний час. Година, а може й більше. Але це значно швидше, ніж долати відстань містом та чекати своєї черги. Я зайшла на портал «Дія», підтягнула тут документи, які були необхідні, внесла дані, які там по всім цим графам, розподілення всього, там, допустим, яка квартира, скільки квадратів. Відправила к ним на сайт,
И мне написали, что в течение 10 дней, по-моему, дадут ответ по поводу правильности заполнения или же необходимости дополнения какого-нибудь. Відповідаючи на питання, потрібно бути уважним та реагувати на підказки, що з'являються у верхніх куточках екрану. Із 49 заяв, що були надіслані через портал «Дія» у Дніпропетровській області, 30 відправлені на допрацювання. Олена Городицька, Олександр Литвин, новини 11 каналу. Школярі після зимових канікул харчуються по-новому. Меню у навчальних закладах тепер здорове, збалансоване і вітамінізоване. Принаймні, так має бути. Водночас їжа стала більше коштувати, і здорожчання становить значну суму. Чи всім будуть по кишені шкільні сніданки, і що, власне, змінилося? Дивіться в наступному сюжеті. У Дніпровській школі номер 21, де існує окремий вхід до їдальні, і влаштували презентацію нового меню, сніданку та обіду для школярів. Слід відзначити, що вартість харчування зросла. Торік шкільний сніданок коштував близько 22 гривень, а зараз більш як 42. Але для початкових класів і дітей пільгової категорії він цілком безкоштовний. У новому меню повністю відсутні напівфабрикати, сосиски та ковбаси. Обмежено сіль, цукор, а також насичені та рослинні жири. Стало більше фруктів, салатів, кисломолочних продуктів. І головне, замість двотижневого меню тепер чотиритижневе. Ми розпочали працювати за новим чотиритижневим меню, яке було надано нам представником постачальником послуг організації харчування. І це меню складене ними, затверджено, воно затверджено Держспоживслужби та отримало позитивний експертний висновок Інституту біотехнології, Міністерства освіти та науки. Розробкою нових норм та поєднанням страв займалися технологи. Як тепер слід готувати їжу для школярів, а також рекомендації для різних вікових категорій учнів, можна побачити у спеціальних відеоуроках на сторінці компанії, яка надає послуги з харчування. Де потрібно було, виїжджали на пищеблок і допомагали прорабатувати місце з сотрудниками. Компанія, що надає послуги з харчування, на постійному зв'язку з персоналом дитячих їдалень. Кажуть, готові консультувати як у режимі онлайн, так і в реальному часі. Головні експерти з нового меню, звичайно, діти. Вони і куштували ці страви. До речі, вже вдруге за цей день. А потім поділилися враженнями. Давали ще гречку, давали ще омлет. В омлеті дуже багато кальцію. А в яблуках – железо. Треба їсти рибу. Сир давали. І ще давали яблука і новий хліб. Ірина Каблоцька, Олександр Литвин, новини 11 каналу. Зробити зарядку на свіжому повітрі та ще й на професійному спортмайданчику в Україні вже певний час діє державна програма, яка мотивує тренуватися. По всій країні, зокрема і у Дніпрі, у парках з'являються стенди з QR-кодами, які ведуть до відеоуроків фізкультури. А демонструють вправи відомі артисти, спортсмени та навіть президент. Як все це працює, наш Марко Ручка спробував на собі. Ці яскраві лавочки у парку Шевченка дуже виділяються з-поміж інших. Виявляється, їх встановили, аби мотивувати громадян до здорового способу життя. Поруч станди з QR-кодами, що ведуть до відеоуроків з тренувальними вправами. Їх проводять відомі українські артисти, співаки і чемпіони. Відтепер кожен охочий може займатися фізкультурою на свіжому повітрі і не думати, з чого почати. Випробовуємо цю програму разом з дніпровським спортсменом Максом. У нас висвічується приложення, з допомогою якого ми можемо знайти різні упражнення. Конкретно з цього станду додаток пропонує розминати м'язи. Також індивідуально можна обрати рівень складності. Оскільки Макс регулярно тренується і займається змішаними єдиноборствами, то запропоновану зарядку хлопець комбінує з власними вправами. Віджимається з ускладненнями від лавки, стрибає та прибігає до кросфіту. Спостерігаючи за цим дійством, розуміє, що вправи доступні кожному. Ось, наприклад, особисто я із тих людей, котрим завжди щось заважає почати займатися спортом. Та проходячи по ці лавочки, усвідомлюю, що час настав. І перші кроки я вже зробив. QR-код просканував.
Та разом із Максом і Надією Дорофеєвою продовжили тренування вже на іншу групу м'язів. Додаток пропонує застосовувати для вправ усю навколишню інфраструктуру, яка місцями не в найкращому стані, тож треба бути обережними. У підсумку, програма корисна і доволі ефективна. Це дуже хороша зарядка на утро. Тим більше, якщо її виконувати в парку, дихати свіжим повітрям, буде дуже хороший ефект, і я думаю, всім це буде тільки на пользу. Якщо в парках ця програма діє більш поверхнево, то в спальних районах її осередок. Один з таких майданчиків на бульварі Слави 52. Тут ті ж QR-коди і багато універсальних тренажерів. Місцеві кажуть, майданчик з'явився ще восени. І в нормальну погоду людей тут збирається чимало. Звісно, люди приходять, займаються, і діти. А ви займалися тут вже спортом? Ну, я не особо спортсменка, але в цілому, коли гуляю з собакою, да, теж захожу. Много молодежі у нас і много діток, яким це цікаво. Звісно, це функціональна площадка спортивна для оздоровлення нашого покоління, наших дітей. Взагалі таких локацій по всій Україні вже понад 500. В області звели 86 майданчиків, близько 40 з яких у Дніпрі. За статистикою, 73% українців не займаються спортом, бо немає безкоштовної сучасної інфраструктури. Власне, це і стало поштовхом для держави. Ця програма працювала у 2021 році. Площадки були встановлені тільки в крупних містах: Дніпро, Кривий Рог, Нікополь, Павлоград, Жовті Води, а також і в територіальних громадах. Ця програма буде здійснюватися і в 2022 році. Цьогоріч по всій країні планують побудувати близько 10 000 спортивних майданчиків. На Дніпропетровську область також чималі плани. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Перша українська експедиція штурмує найвищу гору Антарктиди – масив Вінсона. Його висота – 4892 метри. До складу команди увійшли 10 спортсменів, у тому числі дружина мера Дніпра Марина Філатова. У Чилі українці укомплектували снарядження і тричі здали ПЛР-тести. Сам штурм гори триватиме приблизно 15 годин. Альпіністи рухатимуться у зв'язках, по льодовиках, в екстремальних умовах. Хоча в Антарктиді зараз літо, температура може опуститися до мінус 50 градусів. Настроение у нас отличное, боевое. В горах по-другому нельзя. Невозможно предполагать, что ты поднимешься на гору, если ты боишься гору или как-то пасуешь. Естественно, мы ждем все встречи с горой. Майже мільйон гривень на ремонт та професійне обладнання. Музична школа номер 16, що на лівобережжі Дніпра, вже не вперше виграє в бюджеті участі. Як їм це вдається? В адміністрації все розповіли та показали. Дивіться. Ось так виглядає фортепіанний квартет музичної школи номер 16, що на Калинові. В закладі дуже багато творчих колективів, і усім їм потрібні гідні умови для навчання та самовдосконалення. Саме тому школа вже 4 рази долучалася до бюджету участі Дніпра та виграла за 800 тисяч гривень на реалізацію проєктів. Вперше за 20 років зробили капремонт холу, а ще облаштували справжню музичну лабораторію, придбали потужний комп'ютер, мікрофони, підсилювачі та навушники. Диви, ти, господарю, подивися на кошару. Ви знаєте, яка зараз ситуація з карантином, з цією страшною хворобою, то ми приймали участь в дистанційних конкурсах. А для того, щоб виглядати достойно на цих дистанційних конкурсах, нам необхідно було, треба якісно записувати виступи наших діточок. Тому ми придбали апаратуру. Діляться секретом успіху головне – активність. Аби назбирати необхідну кількість підписів, просили голосувати батьків-вихованців, знайомих, агітували через соцмережі. Задіяли всі можливості, які тільки можна собі уявити, для того, щоб втриматися і бути впевненим, що ми не 20-ті, а що ми 3-ті, 4-ті. Так що у нас було по 2500 голосів на кожен проєкт. У мерії звітують, за 5 років активно долучалися до бюджету участі 9 музичних шкіл міста. На їхньому рахунку 48 проєктів переможців. Добряче попрацювали конкурсанти й минулого року. У 2021 році ми маємо 12 проєктів переможців, які реалізовані по місту. Загалом це 6 музичних школ. Одна з найактивніших – це 16-та музична школа, яка має 2 проєкти переможців. Загальна сума цих проєктів – майже 400 тисяч гривень.
У міськраді додають, близько 20% фінансування проєктів з бюджету участі йде на гуманітарну сферу, яка не конкурує з іншими, отож є хороші шанси, аби перемогти. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. І наостанок ще одне повідомлення. 13 січня у цей четвер з пускового майданчика на мисі Канаверал у США компанією Ілона Маска SpaceX запланований запуск українського супутника дистанційного зондування Землі під назвою «Січ-2-1». Його спроєктували в конструкторському бюро «Південне» імені Янгеля. Для України і нашого міста, зокрема, це знакова подія, адже востаннє супутник українського виробництва виводили в космос 10 років тому. Тож 11 канал слідкуватиме за всіма етапами. Етапами запуску матимемо 3 прямі включення наших кореспондентів, а також спецвипуски новин о 17.20 та о 20 годині. Обов'язково все розкажемо, тож слідкуйте. Це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну, якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж дякую вам за увагу. Будьте здорові, побачимось в наступних випусках новин.